Доброго мирного дня вам. Нова рідкісна. Завтра нова епічна. Другий день нам дають подачки. Стандартні обряди. Як воно там називається? Азорська зеленушка якась. А хто тут у нас свариться? Ну, потрохи будуть гравці видалятися. Без образ. Хто не буде намагатися набивати гачки в 11 КП, буде видалятися. Не вистачає жетонів. Дуель. Починати з дуелі. Змінили нам завдання. Можна прогнозувати. Змінили знову щось до гіршого. Приманки, як завжди, в останній нагороді дають. Нема на чому шукати ліцензію, а ліцензію потрібно шукати. Нічого не робив і сила добавилася. Скорпіон. У нас вже була Альфонс і Скорпена. Альфонс прийдеться жертвувати. Це знову у мене немає приманки, і ліцензія не буде випадати. Те, що не потрібно, випадає. Завжди накручена нова. 2-0. Ніколи такі малі ліцензії не падають, але коли нова, випадає
то жахіття. Як не 2, так 3. Дайте загадкову мені. Потрібно шукати надзвичайні. Маяче, але не попадає, не випадає. Як і загадкова маяче. Як у вас там самопочуття? Бо в мене зовсім не дуже. Зовсім стан якийсь. Не хочу. Постійно маяче 5,1, при цьому не випадає. Як і загадково, постійно 6,1 маяче. Це, на думку власників гри, рандом називається. Коли постійно одне те ж саме випадає. 6,1. Оце рандом загадково. Постійно 6,1. І 5,1 постійно нова випадає. Це рандом. Півгодини можна ліцензію одну тільки шукати. 6,1. Оце рандом загадково постійно показує 6,1. А ця 5,1 постійно показує. Це рандом власники гри. Це якесь знущання. Не якесь, а абсолютне знущання. Квест, що тут взагалі в цьому буде відбуватися? Тут цукерка, азорська ваза, азорський вазон, великий пакет приманок дають. Гадав, жетонів вистачить. Не вистачає жетонів. Шкода. Нова локація і так швидко звичайні прокачалися. Дуже мало попадає. Дуже мало. Азорська зеленушка 9 зірок. Середня така. Але в цілому дуже мало.
ліцензія погана, дерево не прокачане. Вудка 6 зірок. Так, якщо нам піти по економному. І чому зеленим світиться? У суперника менше, а в мене зеленим не світилося, як і зараз не світиться. У суперника 100% менше, а в мене червоним світиться. В чому причина? Ну, це вже більш-менш. 10 буде? 10 зірок є. Вже більш-менш така 32. А в додатковому завданні що там? Поєдинки знову стоять? Знову міфічну на Гаваях сьогодні потрібно. В рейтинг 1000 навіть втрапив. Нової легендарної вчора. Дають прокачати. Щоб дали ліцензію 5+. Приманки нам будуть сьогодні тут давати? Або вчора надавали і досить на тому. Мої вітання, рейтинг 10. Так, поки не можу давати. Картина не зрозуміла. Поєдинки потрібно вигравати. Проведіть поєдинок, навіть не виграти, проведіть. Всі завдання будуть в квесті. Чотирнадцята і тут вже зараз будуть тягати 13 зірок. 100% 13 зірок вже будуть тягати. Третій рівень у мене рідкісний, новий. Яка там в тебе нова буде? Стара, то зрозуміло яка. 25. Ну це ще так. Повинен сказати більш-менш. Поки буду на третій наживці. Елітна. На третю наживку. Якийсь слабенький мені попався.
Недонатний. Відразу видно недонатний. Але стандартно є загадкова ліцензія. Що тут цікавенького в цих нагородах? Елітні, аж 3 штуки елітні потрібно зловити. Шість. А яке ще завдання? 34. Так, дають приманки. Поки не розумію, про що ви кажете. Виставлю. Це там в квесті є ліцензії, вимагають 100%. 2 підряд. Четвертий рівень це ні про що. Потрібно мати хоча б 5-й рівень рідкісний. Хоча б 5-й. 38 на 4-й рівень, ну в цілому непогано. Дерево робить свою справу. От така людина. На початок такий маленький показує. Ну, то явно не 4-й рівень, як у мене. Відразу він мені не сподобався. 94-й рівень. Вчора набивав гачки і також зустрічав монстра. Може це він і був. Малий, але спритний. На малих рівнях стартувати локацію набагато краще, ніж на великих рівнях. Але мільйонів мало, тому сподіватися на якісь рекорди така справа не дуже. Це ви за це казали, вогняна земля. Вони можуть це виправити. Зараз пройде якісь півгодини, і вони це виправлять. І ті, хто вже отримав ці нагороди, звісно, з ними нічого не зробить. Шкода. Нам приманки потрібно на нову локацію, а нам дають
якусь стару. Яке страшко. А тут на нову впало. А могла і нова рідкісно впасти? Ні. Ніколи не буде падати. А в нас там босів ще не було? 49. Хай вам. 49. 14:21. Вже там 49, 48, 47. І пішло. За щось надавали там. Колесо не обертав. І тут приманка. Приманок. 4 слоти приманок і приманка таки не впала. Золоті медальки. Мені зовсім не попадають звичайні гравці. Зовсім. Або золоті медальки, або рівні там 400 плюс. Не кажу вже за загадкову ліцензію. Взагалі в 99% суперників завжди є. Завжди на ту ліцензію орієнтуюсь. Можна було спробувати перебити, але гадаю переб'є все одно. І був би це другий поєдинок. Золоті перші медальки, ну, про що й казав. Невже вони на 4-му рівні оце так луплять? Не можуть на 4-му рівні. Та й сумніваюся, що цей суперник має 4-й рівень рідкісної. Мало ймовірно. Яка в тебе там уже? 5,6 ліцензія. Мені навіть не падає 4-0. Є приманка. Як це повпливає на ліцензію? Наявність приманки, а ліцензія взагалі перестала з'являтися. Клановий пакет зате з'явився. Хто зна скільки. Чотири і 2. Та хоча б так. Хоча б так. Тридцять 37. Якийсь рекордик. А які там в тебе будуть рекорди? Дзьоні, які в тебе будуть рекорди?
30. Всі починають з 30, а закінчують 41, 42. Якщо ви можете відразу тягати 42, то для чого ви тягаєте такі малі з самого початку? Вже перебиває дзьоня. Хоча б елітні потягає. Дивно, елітні якось так. Дуже часто. На третю. Для чого ловити 29К, якщо ви можете тягати 41-42К? Стандартна, загадкова ліцензія. От мені суперників підбирають тупо по загадковій ліцензії. А в кого є загадкова ліцензія, то вже певно якийсь топчик. Знову елітно. Ще перший поєдинок якось дають вигравати. Виграти 2 підряд. Та й перший не факт, але 2 підряд то знову елітно. Засипають елітними. По медалькам сильний гравець. І легендарна попадає. Вчорашня. Так граєш поєдинки з суперниками, попадають легендарні в них. І такі рекорди постійно тягають, 100К плюс, таке відчуття, в них вже ця приманка прокачана на весь максимум. Це по минулій легендарній, кажу, по минулій локації. Гадаю, ну от, за що я і казав, от таке відчуття, в нього максимальна прокачка легендарної. 1 в 1 ситуацію. Я вже прогнозую, тому воно в мене завжди так відбувається. «103». Мені, щоб піймати 103, потрібно суперзаряд 100%. І то не факт, цей суперзаряд зайде такий рекорд. У нас суперники так з легкістю 103 на тобі. От, суперзаряд 96К. Хто б сумнівався? Хто б сумнівався? 400 плюс рівень.
116 загадково. І тут загадково є. Ну, такий початок. А я пішов далі. Муки. Муки. Не вистачає. Хто у нас тут?